Мене звати Олена Гаджега, я керівник та викладач англійської у навчальному центрі «Поліглот». Сьогодні я розповім вам, як нарешті почати говорити англійською. У своїй практиці часто зустрічаю учнів, які роками вивчають англійську в школі, в вузі, але говорити для них проблемно. Найголовніше правило – «practice makes perfect». Головне – пробувати говорити, як вмієте, як виходить, і не боятися допустити помилку. Якщо ви не знаєте, як сказати певне слово, спробуйте наступну схему. Використайте синонім. Синонім – це подібне слово за значенням. Наприклад, якщо ви забули слово attractive, що означає «привабливий», можна сказати good-looking, pretty, beautiful. Використайте антонім, тобто протилежне слово за значенням. For example, it's opposite of dangerous. Ага, it's safe. Використайте приклад, якщо забули слово celebrity. Просто скажіть, a famous actress like Angelina Jolie is a celebrity, тобто суперстар, зірка. Жести та міміка також завжди прийдуть на допомогу. Сподіваюсь, що колись ви використаєте один із перерахованих способів і нарешті заговорите англійською. Хочете знати іноземну мову? Записуйтесь на курси у навчальний центр «Поліглот».